Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання уряду. Перш за все, що я хотів би сказати про те, що в неділю відбувся перший тур президентських виборів. І з огляду на того, на те, як він пройшов, я би хотів сказати декілька речей. Перше, ми самі собі довели і всьому світу, що ми є абсолютно демократична країна, країна, яка має можливість, по-перше, країна, яка має прекрасних громадян, які мають можливість абсолютно вільно і спокійно прийти і проголосувати так, як вони вважають це за необхідне. Наступне, що є важливим, це те, що ми маємо достатньо високу явку на цих виборах. Це означає тільки єдине для мене. Для громадян України не байдужа доля України. І мова йде навіть не стільки про те, що ми приходимо на вибори, а мова йде про те, що ми вибираємо не просто політиків, а ми вибираємо наше майбутнє. Майбутнє, до якого ми йдемо все своє власне життя від самого народження. І висока явка – це свідчення того, що кожен українець розуміє, що будь-які зміни ми можемо робити тільки разом. Через прийняття відповідальних рішень, через свою власну відповідальність, відповідальність мільйонів людей. І тут, я думаю, що було б доречно згадати те, що сказав 35-й президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді. Не питай, що країна зробила для тебе, а запитай у себе, що ти зробив для своєї власної країни. І те, що ми бачимо тут, на цьому вислові, тут написано, що Україна – це не просто місце на карті. Україна – велика, європейська, демократична 45-мільйонна країна з безмежними можливостями, я це підкреслюю. І для нас дуже важливо, щоб ми могли реалізувати власні можливості. Щоб ми змогли зробити те, що відповідає нашим мріям. Мрія мільйонів. Беззаперечно, що кожен із нас має величезний обов'язок і несе місію громадянина держави і робить свій внесок в розбудову нашого майбутнього. І це не тільки про сьогодні про вибір політиків, а це про вибір нашого спільного майбутнього. Я думаю, що нам потрібно позбутись будь-яких відчуття меншовартості, відчуття того, що у нас щось може не вийти. Я глибоко переконаний у тому, що у нас все вийде. Ми зможемо збудувати якісну, сильну українську державу. Але можемо це зробити тільки разом. Я думаю, що нам потрібно просто не піддаватись з одного боку розчаруванням, як би не було складно, тому що ми, особливо останні роки, утверджуємо власну незалежність. З іншого боку, у нас не може бути ніякої ейфорії. Бо будь-який результат дається тільки через серйозну і системну працю. І я думаю, що кожен українець це відзначає. Ми насправді є великою європейською державою, а не просто місцем на карті. У нас є 45 мільйонів людей, які кожен із них з власної причини любить свою власну державу. Я глибоко переконую в тому, що наша любов до країни, наша готовність побудувати свій власний дім, ніхто, абсолютно ніхто не прийде і за нас нічого не зробить. Я давно не вірю в чудеса, але я знаю про те, що ніхто один не може змінити ситуацію. Ми можемо це зробити тільки разом. І це є надзвичайно важливим. Якщо говорити, власне, за себе і за наш уряд, то можливо тільки сказати єдине. Ми в цей історичний момент робимо те і будемо робити далі, те, щоб Україна стала сильною, розвинутою, щоб кожен український громадянин міг себе реалізувати саме на своїй власній землі, в нашому рідному домі. Бо ніде в світі більше нас ніхто і ніде не чекає. Тому я глибоко переконаний у тому, що це наше величезне завдання, яке ми здатні абсолютно
виконати. Сьогодні я також хотів би і, напевно, сказати про, який може бути секрет нашого успіху. По-перше, ми маємо любити нашу державу. По-друге, ми маємо бути відповідальними громадянами і відчувати свою власну відповідальність за державу. І по-третє, ми маємо абсолютно сумлінно робити власну справу. Бо кожен із нас, хтось робить невеликий внесок, хтось робить великі, різні внески в розвиток нашої держави. Але кожен із нас є надзвичайно важливим. І тому я закликаю всіх сьогодні ще раз осмислити і для себе визначити, що Україна – це не просто місце на карті. Це наш власний дім, майбутнє якого залежить від власне кожного з нас. У цьому, я вважаю, є секрет нашого успіху. Я глибоко переконаний, що цей успіх є обов'язковим. Ми обов'язково досягнемо його. Сьогодні у нас насичений є порядок денний, шановні колеги, з питань, які стосуються, власне, і сьогодення, і нашого майбутнього. Є ряд питань, які пов'язані з охороною здоров'я. Саме в ці дати відбувається 2 роки запровадження однієї ініціативи – це доступні ліки. І якщо ви пам'ятаєте, декілька років назад ми ввели таку систему референтного ціноутворення, коли мова йшла про те, щоб проаналізувати вартість ліків в європейських сусідніх країнах, визначити механізми там створення ціни і запровадити їх в Україні для того, щоб понизити ціни на ліки. Ми зараз будемо приймати чергове рішення щодо розширення переліку таких ліків і встановлення певних ринкових обмежень для того, щоб запобігти необґрунтовано високим цінам на ліки. І сьогодні Міністерство охорони здоров'я про це буде звітувати чи пропонувати рішення. І друга позиція, яка є надзвичайно важлива, це питання якості ліків. Я думаю, що для кожного українця це є питання дуже важливим. Іноді є хвороба, вживають ліки люди, а вони не допомагають. Чому? Тому що є неякісними або фальсифікованими. І тому ми будемо запроваджувати нову систему вимог до пакування, для того, щоб наносити відповідний QR-код, який дасть можливість відслідкувати від початку виробництва до реалізації відповідні ліки. Тобто два питання – це питання обмеження цін, створення механізмів обмеження цін через референтне ціноутворення, і друге питання – це контроль якості.